І знову, Аню, наша улюблена тема – спорт. Спорт, спорт. Хочемо поговорити про спорт, тому що ти знаєш, що ми вже неодноразово про це спілкувалися. Оце точно знак. От серйозно. Я вже думаю, якщо сьогодні буде спорт, то все, значить, в суботу беремо з собою не тільки рукавички, щоб дерева саджати, а ще й кросівки, і після ефіру на пробіжку. Ти сама повірила, що ти сказала? Ти думаєш, що це станеться? Я пообіцяла в прямому ефірі. От всім глядачам обіцяю, що я буду бігати. Запам'ятовуйте, вона обіцяє, що вона точно почне бігати. І коли це станеться? В суботу. Ну, якщо, звичайно, мені не захочеться спати. Я думаю, що так і буде, тому що навряд чи ти захочеш на своїх вихідних побігати, ти захочеш просто поспати довго. До речі, спорт – це сон, це теж спорт. Добре, не спорт, але зайві калорії, зайві кілограми можна також витрачати у сні, спалювати зайві кілограми. Це ти тільки що придумала, чи ні? Ні, я тобі серйозно кажу. Є така? Ну, звісно, що нам, може, не треба. Я не знав, чесно. А от Каті Денису треба порадити. Вони зараз за здоровий спосіб життя, треба їм порадити ще й міцно і багато спати. Тому що за годину у сні спалюється до 70 калорій, а це 560 калорій за ніч. Як тобі? Це серйозно. Якщо треба буде обирати між спортом і сном, я, до речі, не знаю, що я виберу. Ти вибереш сон. Я думаю, що це буде сон. Але ти знаєш, що наша Ярослава Кутляренко вже зробила свій вибір, до речі. Я чомусь сумніваюся, що це був теж сон. Ну, давай подивимось. Я думаю, що краще буде переглянути. Так тривати далі не може. Побігли, дізнаємося, як правильно бігати навесні. Починати бігати без підготовки або тривалої перерви важко, але робити це потрібно обов'язково, оскільки біг – це універсальний спосіб тримати своє тіло в тонусі. Саме цей вид спорту зміцнює серце, поліпшує пам'ять та нормалізує сон. А ще, коли ви бігаєте, в організмі починають виділятися гормони щастя. Тому, мабуть, серед бігунів і немає нещасливих і сумних людей. Це головне – пробувати і отримувати від цього задоволення. Тому що свіже повітря і гарна погода, і люди навколо завжди вас оточують щасливі, тому це завжди гарно. З останнім часом це полюбив спорт, здоровий спосіб життя, і класно себе почуваю, і подобається знаходитися, коли навкруги стільки здорових, щасливих, усміхнених людей. Прагнення якось себе вдосконалити, знати, для чого ти бігаєш, бо кожна людина бігає для чогось. Для результату одні бігають, інші бігають для того, щоб підтримувати себе у формі. З приходом весни з'являється бажання більше рухатися на свіжому повітрі. Та аби біг не зашкодив вашому здоров'ю, потрібно притримуватися декількох правил. Перше з них – самомотивація та непоборне прагнення взути кросівки, форму і вийти на дистанцію, яка придатна для занять спортом. Я бы порекомендовал бы начать бегать с маленьких, коротких пробежечек, чтобы ваш организм адаптировался к маленькой нагрузке. И только после этого потихонечку повышать. Естественно, нужно беречь себя от весенних ветров или каких-то порывов ветра, одеваться в соответствующей погоде. Одягатися потрібно так, аби вам було тепло, а вже із підвищенням температури починати одягатися легше. Не забувайте робити коротку розминку, щоб не надірвати м'язи. Також зважайте і на свій пульс. Ударів серця має бути близько 120 на хвилину. Головне – це не робити довгих забігів на максимальній швидкості, коли ваше серце ще не підготовлено. Звичайні кроси можна довести спокійно до 40 часів і хвилин бігу. Вони вас підготують, ваше серце, до подальшого физическим нагрузкам, которые предполагают короткие ускорения на более высокой скорости. Біг на свіжому повітрі допоможе вам структурувати думки та виплеснути негативні емоції. Під час бігу дозволяється пити воду, а також вести розмову із супутниками по пробіжці. Тож, знаючи основні правила бігу, ви зможете сміливо виходити на вулицю і долати короткі або ж довгі дистанції. Головне – почувати себе при цьому здоровим та щасливим.